4 роки тому, колеги, власне, в Чистий четвер ми прийняли закони про декомунізацію. Сьогодні, у Чистий четвер, ми ухвалюємо ще один доленосний закон для відновлення історичної справедливості – утвердження української ідентичності. Це закон про українську мову як державну. Українська держава має державну мову. Це українська мова. Ми, український парламент, приймаючи закон про функціонування української мови як державної, виконуємо свій обов'язок. Українська мова – це зброя, наша наймогутніша. Імперська Росія робила все можливе, щоб вибити її нам з рук. Не вийшло. І сьогодні ми на фінішній прямій. До стін парламенту приїхали українці з усіх куточків України. З Харкова і Львова, з Одеси і Чернігова, щоб підтримати і бути з нами цей святковий і великий день. Мобілізуємось, працюємо, приймаємо закон.